4 жовтня – Всесвітній день захисту тварин. Особливо актуальним він став у період повномасштабної агресії з боку Росії, адже тисячі звірів та ссавців страждають від вибухів, гинуть від поранень і змушені залишати свої місця проживання. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова, і ви дивитеся проєкт «Новини Лайф». Одеський зоопарк став своєрідним хабом, куди приносили залишених під час евакуації домашніх вихованців та поранених звірів. Окрім цього, сюди везли мешканці інших звіринців з Херсона, Миколаєва та Харкова. Як і чим сьогодні живе зоопарк, ми поговоримо з його директором Ігорем Біляковим. Кожен зоопарк виконує 3 основні місії. Кожен зоопарк сучасний у світі. Перша – це природоохоронна місія. Ми розводимо диких тварин, ми їх розмножуємо і можемо зберігати генофонд рідкісних видів, які в дикій природі зникають. В дикій природі стає все більш небезпечніше для диких тварин. Багато видів зникають з лиця планети взагалі. І саме завдяки зоопаркам їх можна зберегти. Так були збережені кінь Пржевальського, велика панда. Якби не було зоопарку, в світі цих тварин би вже не було. І роль зоопарка як Ноєва ковчега, як останнього шансу для багатьох видів тварин, вона постійно зростає. Ми можемо їх тут розмножувати і потім випускати у природу та відновлювати природні популяції. Це перша місія. Друга – це наукова. І третя, на мій погляд, основна місія – екологопросвітницька. Ми вчимо людей, і дітей, і дорослих любити тварин, знати тварин, поважати тварин. Для того, щоб дитина навчилася любити живу істоту, недостатньо її бачити у смартфоні. Недостатньо. Дуже важливо прийти до зоопарку, подивитися на неї. Дещо може людина подивитися на лева, да, чи на слона, чи... а тільки зоопарк. Зоопарк виховує у людини любов до тварин. Ті люди, я так вважаю, які проти зоопарків, є такі рухи і в світі, і в Україні, які проти зоопарків, вони не враховують усі ці фактори. І вони, їх мотив – це любов до тварин, я це розумію. Я так думаю, що вони навчилися любити тварин, коли були дітьми і коли ходили до зоопарків. І з цих людей саме зоопарки навчили любити тварин. Наш зоопарк одеський, у нас є програма «Пугач». Ми розводимо пугачів, ми народжуємо цих пташенят, ми їх вирощуємо, ми їх вчимо полювати. І потім ми їх випускаємо у дельті Дунаю, у дельті Дністра. Ми відновлюємо природні популяції пугача в Україні. Перші тижні війни з Одеси виїжджало б дуже багато людей. Ми приймали самих різних тварин. Ми біля 1000 тварин прийняли від людей, які дуже швидко від'їжджали. І ми їх зберігли. І половину з цих тварин ми потім повернули їх же хазяям. Вже коли влітку 22-го люди почали повертатися, вони розбирали їх назад. А другу половину ми вже роздавали у різні сім'ї в Одесі. Ми зберігли більше 1000 тварин, які були інакше, були б просто покинуті, бо у людей не було можливості їх забрати. Бо я тут такого надивився, коли там жінка, у неї там двоє дітей, ці валізи, і вона не може щось ту клітку з тою шиншилою з собою нести, і вона цю шиншилу цілує, там з нею там прощається, а потім приїжджає через пару місяців і забирає назад. Це такий був складний період, але ми якось справилися, ми зберігли цих тварин. Ми багато зберігли тварин, які постраждали внаслідок Каховської трагедії в минулому році. Пам'ятаєте, да, коли до Одеси почали припливати ось ці такі плавуни, такі острівці із гілля, сміття, очерету, на ньому було дуже багато дрібних тварин. Ми їх збирали, ми їх реабілітували, потім випускали. Як почалася війна, да, вона внесла свої корективи ось цю справу. Ось ці леви, да, яких нам ми їх забрали на початку війни, у квітні 22-го року, ми їздили до Харкова. Там був розбомблений цей зоопарк у Харкові, Фельдман парк. Різні зоопарки розбирали тоді, зоозахисники допомагали їм врятувати цих тварин. Ось ми привезли цих левів. Вони дуже швидко відновилися за декілька місяців. Вони були дуже побиті, а головне, вони були перелякані. Ми
дякувати Богу, в нашому зоопарку не було жодного прильоту чи якогось гучного вибуху поряд. Наші тварини не налякані навіть. Вони не знають, що таке вибухи, і тому вони не бояться сирени. Вони не знають, що вона означає. Сирена, ті, коли приїхали, вони починалася сирена, вони впадали в паніку, тому що вони знали, що означає сирена. Там все знали в Харкові. Але цей синдром пройшов за декілька місяців. Ми вже багато років, в нас працює центр реабілітації тварин, і нам люди приносять ось одесити, приносять дуже багато різних тварин, які потрапили у біду. Приносять їх там кажани, їжаки, куниць носили там, єнотоподібних собак були. Більш за все несуть птахів, звісно. Декілька птахів кожного дня. Різних. Це і ворони, і голуби, і багато хижаків, яструби, соколи. Ми їх лікуємо, ми їх реабілітуємо, ми їх випускаємо. Ну, головна ціль цієї роботи – це надати допомогу і потім випустити. Буває таке, що, наприклад, птах без крила, да, ось там довелося ампутувати крило, таке теж буває тоді, вже такий птах залишається у нас. Але левову частину цих тварин нам вдається вилікувати і потім дати їм можливість жити вже в природі. У нас 248 видів тварин в нашій колекції, і це складає десь 1600 екземплярів. Це саме колекція наша. Окрім них, ще є тварини врятовані, да, такі, яких приносять до реабілітаційного центру, чи люди нам приносять, здають. Нам досі здають, буває там кроликів. Ну, всіх, звісно, потрібно кормити, але кормити треба правильно. Тут є одна проблема, до речі. У кожного виду, навіть у кожної тварини, є свій раціон. І ми, вже багато років у нас немає проблем з кормами, навіть з початком війни ніяких проблем з кормами не виникло. У перший рік навіть їх кормів було більше, ніж потреба наша, тому що нам дуже багато йшло гуманітарки із України, з Одеси, із Європи. Було дуже багато. Взагалі ніяких проблем з кормами немає і треба витримувати цей раціон. Є узимку один раціон, улітку другий. Проблема складається в тому, що дуже багато відвідувачів, і ми з цим боремося, як можемо. І в нас є деякі успіхи, але ще далекі до вирішення справи. Людям дуже подобається годувати тварин. Це така традиція, дуже така динозаврова традиція, дуже шкідлива, приходити в зоопарк і кормити тварин. Це наносить шкоду і здоров'ю. Тому що буває, годують не тим кормом, що потрібно. Буває, що тим, але перегодовують. І окрім фізіологічного такого впливу, дуже шкідливого, це впливає на поведінку тварин, на психологічно. Тобто навіть люди, які тримають вдома собак, знають, що якщо давати собаці зі столу, да, то вона перетворюється просто на попрошайку. І так можна і навчити, особливо от копитні тварини дуже люблять просити, тому що їм постійно сують, і тварина перестає вже якось жити своїм життям. Да? Їм потрібно там займатися один одним, там, займатися там, любов'ю, там, якимось там своїми соціальними відносинами. А вони замість цього просять. Це називається зміщення поведінки. Це також дуже шкідливо. От у нас весна. Весна – це такий період бебі-буму, птахи, копитні, хижаки. Деяких тварин ми намагаємося, наприклад, ведмеді. Не допускаємо, щоб там було потомство, тому що з ведмедями склалася така ситуація в Україні, коли помінялися закони і позакривалися, слава Богу, ось ці пересувні, ось ці шапіто, цирки, да, де в таких вагончиках возили цих ведмедів та інших тварин. Багато ведмедів опинилися в цих виставок було дуже багато присувних. Вони опинилися якось безхозними, і тоді їх розбирали зоопарки, були побудовані в Західній Україні, в Центральній Україні, були побудовані такі центри реабілітації ведмедів, вони є. І всі зоопарки домовились між собою у найближчі роки не розводити
ведмедів, щоб не усугубляти цю дуже важку ситуацію з ведмедями. Є тварини, які складні у утриманні, складні у розведенні. Складні – це хижі птахи, орли, примхливі такі тварини, вони не люблять взагалі людей, скажімо так, сусідство там з людьми. І у нас розмножується багато видів хижих птахів, тому що у нас є дуже досвідчений орнітолог Пілюга Віктор Іванович, дуже такий фахівець з хижих птахів. Він розводить навіть таких, які у інших зоопарках України не розводяться. Орел-могильник у нас розводиться, там яструб-дерев'ятник. Це складні дуже такі види. Нам не треба розширятися. Наша територія складає 6,5 гектарів. І наша проблема не тому, що не вистачає території, нам не вистачає грошей. У нас є дуже гарний проєкт реконструкції зоопарку. І ми знаходимося в стадії реконструкції. Ми почали вже реконструкцію і дещо зробили. Ось там ведмежатник, тигрятник, новий вхід ми зараз заходили. Це ж до війни було зроблено, це вже в рамках нового проєкту. Але наша реконструкція тільки на початку. Щоб її завершити, треба багато грошей. Бо почалася війна, все зупинилося, звісно, тому що це не на часі. Це зоопарк, в якому завершено реконструкцію. Не для цього треба, що це вже після перемоги, щоб треба якийсь час, декілька років, залежно від того, як швидко будуть вкладатися в це кошти. І якщо цей проєкт, який вже є, нам треба слоновник новий відновити. Від нас такий слоновник – це страшне, він дуже старий. У нас багато чого просить бульдозера. Ми зробимо зоопарк краще, але ми ще на початку нашого шляху. Коли це буде завершено, цю реконструкцію, тоді проєкт настільки добрий, він буде комфортний для тварин, з витримкою всіх норм, міжнародних норм. Він буде дуже такий комфортний для відвідувачів, він буде найкрасивіший в Україні. Ви дивилися проєкт «Новини Лайф». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій міста та області.